10 років тому Закарпаття та Чеська Височина стали краями-партнерами, які підтримують дружні відносини та обмінюються досвідом і досі. За цей час регіони змогли реалізувати близько 80 культурних та гуманітарних проєктів на понад 50 мільйонів гривень. Обидві сторони урочисто відзначають роки плідної співпраці та дякують за довіру у адміністративній будівлі на площі Народній. Сьогодні разом з вами маю честь відзначити 10-ту річницю співпраці краю Височина та Закарпаття. Хочу сказати, що між нами є два види партнерства. Перше – це дружба, а друге – це робота. І ми стараємось всіляко підтримувати цю співпрацю. Вона свідчить і про те, що у нас є декілька міст-побратимів. Я оптиміст і вірю, що наша спільна робота буде продовжуватись найближчі 10-20 років. Окрім слів подяки, голова обласної ради вручив нагрудні знаки за розвиток Закарпаття нинішньому керівнику Височини Гіржі Беговнику. А також колишньому гетьману краю Височина та нинішньому сенатору парламенту Чехії Мілошу Вистрчілу. Хочу подякувати за відзнаку та додати, що вона є важливою для багатьох людей, які так само вклали чималі зусилля у це партнерство. Прислів'я каже, що найбільше отримуєш, коли щось віддаєш, але нічого не хочеш за це. Дякую Закарпаттю за те, що воно старане та за обмін досвідом з вами від імені всієї Височини. Голова обласної ради Михайло Рівіс зауважує, що за час партнерства найбільшим проєктом Закарпаття-Височина є культурні зв'язки. Окрім того, Закарпаття може похвалитися співпрацею також із Пардубіцьким краєм Чехії. А вже за тиждень-два, продовжує Михайло Рівіс, буде підписаний договір ще й із Устецьким. Вони зацікавлені в тому, щоб ми змогли надавати якісну професійно-технічну освіту нашим землякам. Проекти, які будуть стосуватися безпосередньо училищ, це буде або училище, ми обговорювали проект підготовки офіціантів, барменів, для того, щоб ми розвивали культуру обслуговування на території Закарпаття, оскільки це дуже зараз стає актуально у зв'язку з тим, що до нас починає приходити дуже багато туристів. Відзначили співпрацю концертом Закарпатського народного хору.